Спілкування з успішними та розумними людьми є невід'ємною частиною розвитку. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь зустрівся зі студентами факультету української та іноземної філології та журналістики Херсонського державного університету. Ректор університету Олександр Співаковський познайомив студентів із цією цікавою особистістю, наголосивши на важливості вивчення декількох мов. Ми хочемо, щоб наші діти, тобто ваше покоління, Z-покоління, міленіали, на виході знали як мінімум три мови. Це нормально, бо коли, наприклад, родина каже, ні, тільки моя рідна мова, або угорська, або грецька, або російська, то ти закриваєш для своєї дитини простір відповідний. А я, наприклад, мрію, щоб моя онучка знала абсолютно вільно, спокійно три мови. Материнську мову, державна мова – це мова, яка мене ідентифікує як українця, як людину, яка визнає абсолютно цінності моєї країни і дає можливість доступу до будь-яких ресурсів цієї держави. Ну і англійська мова, тому що хочеться ж в світі спілкуватись, незважаючи на пандемію, він був і залишається глобальним світом. Мовний омбудсмен розповів студентам про свій життєвий та творчий шлях. Я все своє життя пробув, як і мій батько, на кафедрі української літератури, викладав теорію літератури, фольклористику, сучасну літературну процес, історію української літератури другої половини ХХ століття, був методистом і академії наук, співпрацював з нашою філією Університет культури і мистецтв, Національним аграрним університетом. До минулого року працював професором обласної інститутів духовної та досвіди. Навіть рік працював в Чорноморському національному університеті. Тому і моя поява на посаді голови Миколаївської обласної ради у лютому 2014 року, вона не стала абсолютно випадковою. Тарас Кремінь поділився зі студентами багатьма деталями своєї роботи і подарував науковій бібліотеці Херсонського державного університету авторські книжки. Мені вдалося 8 липня переконати більшість, незначну більшість Кабінету міністрів, сперва в один голос, і стати повноваженим. Мені пощастило те, що сьогодні, в великому рахунку, на вулиці дуже багато талановитих людей. І на превеликий жаль, недооцінених, непідтриманих і незахищених перед тотальною політизацією, насправді величезним популізмом, непрофесійністю і некомпетентністю. Студенти мали можливість поставити питання, які їх хвилюють. Тарас Кремінь із задоволенням дав відповідь, акцентуючи на важливості підтримки української мови, літератури, мистецтва на півдні України, на Херсонщині, яка межує з окупованим Кримом. На жаль, сьогодні проблема з письменницькими організаціями, але все можна повернути на круги своя, було б тільки важливо. І тому, коли, скажімо, я зустрічався з одними чиновниками, і я побачив, що вони в кабінеті немає книжкової шафи, я розумію, що книжки, які я привіз подарувати, нікуди буду поставити. Тобто, якщо немає місця в книжковій шафі, значить в свідомості людини немає місця для отримання інформації, яка, очевидно, не допоможе вам здешевити цукерку там, чи поїздку кудись за кордон. Вона не зробить вас ближче до вічних категорій, якими ми насправді повинні жити. Студенти отримали багато корисної інформації для їх становлення як особистостей. Розвиток української мови, він зараз дуже важливий для розвитку нашої держави і багатьох інших сфер, до речі. Сьогоднішня зустріч, вона була не затягнутою, попри це дуже змістовно, відповідали на багато цікавих запитань, тож для себе дізналася дуже багато корисного. Думаю, інші студенти також мене підтримують у цьому. Ця зустріч для мене була дуже натхненною, і я вважаю, що такі заходи потрібно проводити для покращення мовної ситуації в Україні і в регіонах, і взагалі. Це корисно для усіх. Такі зустрічі є необхідними для успішного розвитку молоді, майбутнього нашої держави.